Вітаю вас! Роботу телеканалу НТК продовжує програма «Формула здоров'я». В Україні в кінці лютого очікується друга хвиля грипу, повідомив головний імунолог Києва столичного центру клінічної імунології Олег Назар. До нас іде потепління і таким чином відбудеться зміна кліматичних умов. Ми дійсно чекаємо другу хвилю захворюваності грипом як сезонним, так і пандемічним, сказав головний імунолог. Коломийські ж медики заспокоюють. Кажуть, що такого, як в листопаді-грудні, не буде, оскільки люди та медики вже знають, як себе поводити під час епідемії. Грип є найбільш поширеним гострим респіраторним вірусним захворюванням, особливість якого у надзвичайно швидкому поширенні і вираженні інтоксикації. Механізм передачі вірусу грипу повітряно-крапельний. Грип небезпечний насамперед своїми ускладненнями, особливо для дітей, осіб похилого віку та із хронічними захворюваннями. Найбільш часті ускладнення – легеневі, які спостерігаються в 10-15% випадків, особливо в дітей до 2 років. Нерідкими ускладненнями є синусити, отити, ангіни, менінгіти тощо. На сьогоднішній день ситуація з грипом у нас контрольована і стабілізована. Звичайний робочий процес. Хоча прогнозують другу і третю хвилю грипу, будемо сподіватися, що ті пацієнти, які перехворіли, у них вже до цього штаму виробився імунітет, і будемо сподіватися, що вони не захворіють. Які не захворіли, вони профілактику знають, почули, в разі чого звертаються за порадою до фахівця. Альтернативи на сьогоднішній день – проти щеплення немає, але, на жаль, у нас тепер немає цієї вакцини. Сподіваємося її отримати в квітні, в березні. І якщо така буде, в достатній кількості, хоча планується зразу привити тільки медпрацівників і вагітних жінок, але якщо буде достатній кількості цієї вакцини, треба буде робити щеплення і обивателям по тій простій причині, що, я повторююся, альтернативи щепленням немає. Станом на 16 лютого 2010 року по Коломийському району захворіло 24315 громадян. З них 14 тисяч дорослого населення. Госпіталізовано було в екстреному порядку та по направленнях 1500 хворих, які пролікувалися в наших стаціонарах. На сьогоднішній день ще залишається майже 200 хворих в стаціонарах. Крім того, вони всі вже йдуть на поправку і в найближчому часі будуть виписані здоровими додому. На превеликий жаль, за час епідемії грипу по Коломиї померло 5 хворих. З них 4 хворих у працездатному віці. Хворі не звернулися вчасно за медичною допомогою, і через це врятувати вже їх було практично неможливо. Значить, основними симптомами захворювання на грип, вони не є якісь інші, ніж всі інші захворювання, отой званий каліфорнійський або H1N1. Є головні болі, є підвищення температури, є так само слабість у м'язах, болі в суглобах. Крім того, може бути сухий кашель, нежить. При високій інтоксикації хворих може бути нудота, блювота, а також проноси. З метою профілактики та лікування захворювань на грип та ГРВІ використовують антивірусні препарати. В осінньо-зимові періоди та навесні застосовують загальнозміцнюючі препарати. Такі заходи профілактики орієнтовані в основному на корекцію імунного стану. Рекомендується постійне проведення загальновідомого комплексу загартовуючих процедур – самомасажу, ранкової гімнастики, застосовують засоби нетрадиційної народної медицини. Значить, основними профілактичними заходами для всіх ми повинні пам'ятати, що це є особиста гігієна, а саме пацієнтам потрібно, звичайно, менше відвідувати заклади, де є скупчення
громадян. Якщо така необхідність є, необхідно одягати маску. Прийшовши додому чи в приміщення, обов'язково мити руки з милом по кілька разів на день. Це абсолютно не буде зайвим для наших пацієнтів. Якщо вже хворий захворів і є в нього симптоми захворювання на грип, необхідно звернутися за медичною допомогою до фахівця. Я застерігаю всіх, самолікування абсолютно не приносить ніяких результатів. Фахівець знає краще, що призначити, як призначити. Ще найкраще – лягти, звичайно, в лікарню і пролікуватися, тому що там є відповідний догляд. Якщо хворий, звичайно, бажає лікуватися вдома, це можливо, але такому хворому необхідно виділити окреме приміщення, окрему кімнату, якщо така можливість є. Бажано, щоб за цим хворим доглядала одна й та сама особа. Ну, профілактику я попередньо сказала, а що стосується хворого самого, приймати всі призначення, приписані фахівцем, чи то дільничний терапевт, чи якийсь інший спеціаліст. Ну, може бути інфекціоніст ще в крайньому разі. Лікування грипу є складною проблемою і повинно визначатись тільки лікарем. Процес лікування має етіотропну, патогенетичну та симптоматичну спрямованість. Не потрібно займатися самолікуванням, це небезпечно. Противірусних препаратів в Коломийському районі абсолютно достатньо, на це все розраховано. А медичний персонал уже адаптований до цього, готовий. Ми буквально в минулу цю епідемію, яка відбулася, ми відкривали додаткові ліжка по інших стаціонарах Коломийщини. І якось нам вдалося перемогти епідемію. Ефективними, особливо в період підвищення захворюваності, фахівці відзначають наступні методи профілактики. Повноцінне харчування з включенням вітамінів у природньому вигляді. Загартовування та часте провітрювання приміщень. Вживання загальнозміцнюючих та тонізуючо-імуномодулюючих препаратів. Та препаратів цілеспрямованої імуностимулюючої дії. Високоефективними є рекомендації загальносанітарно-гігієнічного спрямування. Зокрема, часто мити руки з милом, особливо після відвідування хворого. Прикривати ніс та рот хустинкою або одноразовими серветками, особливо при кашлі та чханні. Широко застосовувати засоби нетрадиційної народної медицини – гомеопатичні препарати, оксалінову мазь. Звичайно, можна використовувати і нетрадиційну медицину. Це можуть бути чаї, це є збори протипростудні. Це наш народ весь знає, тому по тій простій причині, що ми живемо в такій зоні, де трави ростуть. Це може бути калина, малина, і інші засоби народної медицини можна абсолютно без винятку всі використовувати. Крім того, профілактично можна застосовувати противірусні препарати. Арбідол, амізон, таміфлю. Профілактичній дозі профілактична доза є невелика, і вона на інші органи і системи суттєво впливати не буде. Були скарги на таміфлю, було там якісь інтоксикації викликало, тобто нудоти, блювоти було. Ну, але це вже йшла, можливо, трошки більша доза. Як і кожний препарат, так і препарат таміфлю, він може давати побічну дію. Шановні краяни, не займайтеся самолікуванням. Здоров'я нам дано один раз, і нам його треба берегти. І я вам бажаю всім бути здоровими. Лікарі щодня говорять про профілактику та методи запобігання поширенню хвороби. Але багато людей просто нехтують цим. Наприклад, людина, незважаючи на хворобу, продовжує ходити на роботу. Але медики готові прийняти велику кількість хворих, є всі потрібні медикаменти. Головне – вчасно звернутися по допомогу. Не варто забувати про народні методи профілактики, їсти побільше вітамінів та одягатись відповідно до сезону. Я ж бажаю вам бути завжди здоровими, не ризикуйте власним життям, краще перестрахуйтесь. Зверніться до лікаря, не займайтесь самолікуванням. Ми ж побачимось рівно за тиждень на телеканалі НТК. Не хворійте!